Друзі, вітаю вас. Я нагадую, що буквально за 2 години, о 19 рівно, на YouTube-каналі Мосийчук буде тема з Мосийчук. Я сьогодні чекаю захопливу дискусію. Юрій Романенко, Тарас Загородній, політологи, плюс колишній прем'єр-міністр Іхан Уров, колишній глава Укрспецекспорту Сергій Бондарчук будуть сьогодні в ефірі. Будемо говорити, як завжди, наприкінці року. Про стратегію. Ну, оскільки рік все-таки воєнний, будемо говорити про воєнну стратегію, стратегію війни, і будемо рахувати ресурси і росіян, і наших на предмет подальшого ведення війни. Долучайтеся до ефіру, пишіть свої коментарі, обов'язково підписуйтеся на канал Наталії Мосийчук і вподобайки. Не забувайте, будь ласка. Все, до зустрічі, 19:00, заварюйте собі каву, чай. І дякуйте ЗСУ за можливість зустрітися.